роялі, ми будемо тільки, ми будемо гігантами від всіма гігантами грати від Clash Royale. Це гігантський скелет, гігант і королевський гігант. І тут стражі, всяке таке на деф. Стража, ярость, ну це атаку, зап і огняний шар, і ще копейщики гоблін. І погнали! Тра-та-та-та-та-та-та-та. Так, давайте. Давайте. Гігантського скелета, стражі, твою ж мати, не можу вже добити. Спасибо. Блін, не знаю такого. Давай же хоч дуби, я не турбуйте. Скелетон. Давай, прилетку гіганту. А що там? Треба подобатись. Стражики. Гоблінів. Блін, ну що я зачепила, що там скоро буде агрітись. Так, я не спускаю. Гіганта поставили. Блін, два гіганти. Просто Оптимілічна яра. Блін, тут я розплеш не давайте. Щось коляду. Візьмемо дзеркало. Так, ще раз. Так, московський лептона. Просто гіганти. Вишибали нахрен. Блін, ну я не збила, вишибали.
Пищи-бабла. Так, на дядь спрангу. Блин, не лагай, кляшку я. Не лагай. Видишь, какие там хп остались? Блин, что я жду с него? Ну давай. Точно мне дает аэротактику. Сробил мою твиську. Пустого гиганта. И вот. Круто, что не радуемся, так сильно, бо мы дальше можем дути, разрядик. Давайте, нет, все, капец. Уже трапа ударит, стреляла. Ну, блин, хочу было бы башню, знаешь, или пружин, как знал. Ну вот, мы поверили, сегодня будут кино. Малесенький челлендж, мы сегодня поверили, какие-то щори, гиганты у цього троє. Ну, одну башню знесли, це вже є достижение, і всім підписки ставте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, як завжди, під кінець. Теж я буду не акордеон, а під кінець, що ми одну з них бачимо. Всім пока!